Hello. Hi. Ще і фото? Так, давай. Правильний підхід, правильний дійсно. Хаві. Хаві. Бум! Ей, він скарден його, а? Ей, скарден його. Команда, з мало слів можемо висловити багато поваги. І це один з тих людей, які дійсно зразком на футбольному полі і зразком за межами футбольного поля дають своїм прикладом, як робиться великий Шахтар і чому ви Шахтар, і чому ми Шахтар є на даному моменті великий клуб. Великий клуб робить люди, кадр люди, і вони роблять великі цілі. І це одні з бойових єдиниць великого клубу, який ми хочемо, який ми є. Дякую за те, що ви з нами, і продовжуйте бути так. Всього найкращого. Буде коридор. Уже, умони, пас. Добре. Окей. Sit down, chef. Chef, only one ball between your left. Я вертаю. Один, ти можеш?